Я уже проснулась, умылась, провела в порядок чуть-чуть лицо, кремом намазалась. И сейчас буду робити трошечки зарядку. А голову помила, того така мокра. Буду робити зарядку. Розминка 5 минут всього займає. Зараз буду робити фітнес для лиця. І все, і далі щось робити. Сьогодні їду вже в Черкаси. Утро! Собаки, балабаки. Коти такі, отакі коти. Котецькі. Котяри. Котяри, ви кращі котяри. У собі. Кропчику в Черкаси, дивіться які. Який кропчик красивий, зелений, зелений, такий. І хитрий. В смислі, як конь? А конь є? Отак краплає? Трошки тихіше. Я в це не соглашаюсь вірити. Я вхожусь в це вірити. А в тебе нема даже вибору, бо це не так. Я дождалась, поки включили інтернет і сиділа до часу ночі. А в скільки включили світ? Світ? О, його доключали, то виключали. Ну, а ти виключила світ на вулиці? Мама! А... Мама! На вулиці? На вулиці світ був включений. Я виключала. Угу. Ходила, і отут теж був включений. Так, да, я ходила виключала. Бо тут був включений, ти і за тебе. Ні. І ложку можна було б мені взяти. А можна не брати. А часник ти мені теж не виключила цікаво? Пожалуйста. Мама мій! А хліб собі? Тобі зараз хліба обіляє? Да! Обах, слух, хліб собі їж. Ти теж їж, бери їж ковбасу. Ні, я не їм ковбасу. А чого? Вона не добра. У нас гімназовка. Люба там на дієту довжна була сідати. Ми їмо. Супчик рисовий. Веганський, вегетаріанський. Коли я приїжджаю, мені варять без супу, без м'яса. Окей. Ну, іноді мене дурять. Ну, і підсувають мені... Та це буває дуже рідко. Гамно якесь. І це не я. І це не я. Угу. Робити я не хочу. А чого ти сметани не хочеш? Ну, я не думаю, що не хочу. А ти пробувала? Ні. Добре, пробуй. Пішла додавати сметану. Радувати сусідів. Радувати сусідів. Ми завжди були раді тому, що ми существуємо. Завжди. Ніколи не жалувалися. Ніколи. Ніколи. А якщо б навіть пожалувалася? Взагалі тобі було б красивіше в цій каструлі. Чого мені так красиво? Ого, ти що гониш чи що? Ві, це було больно. Ладно, не больно, просто громко. Зараз піду закрию двері, побіда ліфтер. Які наушники? Я балакаю і чую себе, це нормально? А ну не піддивляйся! Все. Зараз міліцію визву. Блін, спадає каструля. Віти, мабуть, все-таки голова більша. Ну все, дівчатка. Ми будемо знімати. Ту-ту-ру-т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 у
куди собрався? Воно собралися. Кіт і собака і пішли. Куди ви пішли? Руслана побігла, бо зараз забіжить десь. Ах ти ж такий бандит, такий малий. Ах, десь бандит малий. Пошли додому. Ей, Рижик. Томас, кс-кс-кс. Пішли. Пішли, Томас. Томас, кс-кс-кс. Пішли. Тітя уже пішла, я йду додому просто. Як у нього усі будуть? То вусі такі у мене будуть. Ти що, мене бігла за мною, да? Ти що, бігла за мною, да, Руслана? Руслана, ти що, бігла за мною, да? Ти боялася, да, що я десь дінуся? Руслана. Да. Ти боялася, да? Та не бійся, не бійся. Я не вмію так балакати. Та не бійся, не бійся. Ти не вмієш так балакати на мене, пізнявай. Я так знімаю мене з цим бандитом малим. Отак от не надо. Вот я съела. Вот так вот не надо. Да, не надо! Аж давится. Да отпускай. Все, отпускай. Масик! Успокойся. Аж здихає, не знаю, що робити. Чого ж спати вже хоче, так як пішли. Пішли спати, пішли. Ой, дитиночку. Покричав, каже, трохи і спокоївся. Я б вже поцінувалася. Ну, все ж писати хочеш, да? Сиру. Фух. Ох, устала. А, пішла я її їсти, мабуть, візьму. Ну все. Ідемо по філілетову капустинку на салаті. Не топчись. Не топчись. Ой, яка дивні. Я не бачила таке. Не бачила ніколи філілетову капусту? Ні. Як треба вирізати капустину? Вона з червячками, ну нічого. Оооо. Хороша, дивіться, яка. Красиво. Мене знайшли в капусті, а вас? Можна було б ще одну, щоб була б мати і казала б, та бери ще, та чого ти так мало вирізаєш? Бери цей, бери оту ще. Бери таку капусти. Бери, так. Да. Ні, та мені ж не встиг його в руках. Все. Бери петрушку, та її ніхто не їсть. Да, бери, кстати. У мене ще є. Бери. Бери. Та хоч трохи. О, і ще бери. Ти що? Може легенько? Воно все наче телегеньке, телегеньке. По факту. Потім. Важко нести. Блін, я тепер поняла. Я виключу, потім скажу. Оце хто порозкидав, га? Витягнув із сарая кульочок. І порозкидав кріп по всьому. Треба закривати. Я тися вас. Ось. Не зли мене. Діма, я вас зізли. Воно кріпше. Де? Оце, оце. Хто розізли? Хто порозкидав? Хто це порозкидав? Хто порозкидав? По жопі тебе, по жопі. А боїться ж страшне. Зніми його, вимостився. Накричали на мене, да? Накричали на мене, да ви? Я вас не боюся, я вам лапки покрижу. А це ж красиво. Ось, диви, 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 уже й тут попорався паразит. Закривати треба. Тікай. А я чого ти мене закриваєш? Оце тепер дитину. Оце тепер дитину. А капустину? Капустину, да. Хай лежить. Який дитинець? Це Ліза така дитина. Ну, не знаю. Полюсається так? А бабочка. Ось це така, ось це така. А бабочка. Ось це така, ось це така. Як хороша, то так і буду лежати.
Розпаковка чек! Нам принесли агітацію, а ми так случайно подивилися, що там є. І зараз вам покажемо. Така красива, красива сумочка. Тут. А ну-ка якось так, щоб ось сюди показую. Дивіться, який календарик із мошнами. І качественний, да, його можна десь повісити. Тут ось свята є, красиві свята. Потом тут якась така... народна партія. Народна партія, ви молодці. Спасіба, що ви потратили кучу денег на оці календарики. Да. Потім така агітаційна. З людьми. Ручка! О, мама мія! І саме головне, саме те, що зараз прям дуже сильно нужно людям, але не нужно. О, мама мія! Ручка! Так воно запаковано. Так, да, все так прям красиво. Молодці, пахне все хорошо. Пахне лікарні. Да? Ні, не пахне на лікарні, пахне новим. Клас. Ось таке. Жарко. Да, мені жарко, я вже уїжджаю. Уїжджаю в рідні краї. Куточку треба постиратися. Поїдемо. Черкаси провідаємо. Та правда, не дуже мені хорошо. Не дуже мені хорошо. Не дуже мені хотілося уїжджати. Ну нічого. Тут красиво, дивись. Небо красиво. Блін, воно жастіка, подивись просто. Піпяо. Все красиво, все красиво. Ну і ти на красивому фоні. Одно я не красива. І я цього не сказала. Ой, спати хочеться, дощ буде чи що? Може бути, бо парить таке, поняла? Угу. Може бути дощик. Чорнобриці, які ростуть. Не люблю такої. Нормально, да? Я повинна бігти ззаду, щоб тебе зняти, так? Да? А довольна, як слон. Можеш і в тік-ток мене розтрізнити. Приїхав. А ти будеш сюди поїхав? Ні. Аня, а що, бухав? А що? Я знімаю. Тік-ток. Не в тік-ток. Я не помила вчора голову. Правда, дуже. Дуже. Нормально, нічого не видно. Якби ти не сказала, ніхто б не побачив. Це наш центр села. В селі одна хата і та під соломою. Ви знаєте, скоро таке і буде. Зато навіть в селі у нас стоїть отакий агітаційна херня. Ну і сільська рада у нас красиво покрашена. Пам'ятник теж. Хто везде окружає тік-ток? Там на встановці тік-ток грає. Я знімаю тік-ток. Кажу, великий трактор. Дивіться, який трактор їде. Я такий трактор. Маленький трактор, маленький. Це маленький. Зараз, дивіться, який. Бомбай. Бачите, дурочка я. Поїхав. Вам видно, як небо переходить з голубого в синє? Причому синє там. Да. Ну там да, і чим далі, там якесь синіше. Ще синя. Бачите, там прям голубе, голубе, туди синіше. Всі вже поняли. Я вже приїхала, мене Люба знімає. У нас вже нічка.
А ще завтра. Ну розказуй, напис знімай мене. Що завтра? А завтра буде дуже інтересний влог, тому що до нас приїде Артем і буде мене доставати. Ага. Ну і все, ми пішли додому. Тобі сімечок дати? Будемо взяти сімечки по дорозі. Любаться. Короче, значить, розкажу до мене по вороті з собакою. А вона, я знаю, що вона буде до всіх приставати. Значить, я думаю, зараз поверну. Тому що попереду в мене йде собака, отам на тій дорозі йде собака. Я така, зараз поверну, все буде ок. Я така йду через поворот, а там теж йде собака. Я така, а знаєш, що там йде? Яка там собака? От ти пам'ятаєш, такий мальчик, коротше, і дядя гуляв з собакою. Таким. Да, я така. Клас. Потім я така, ладно, поверну. Обмину їх. Я їх обійшла. Іду така, а там опять собака маленька. Я така. Ну, почему ты туда бежишь? Сейчас же перекусит. Я такая... Я хотела ей факт показать. Ну, почему ты туда бежишь? Сейчас же перекусит. Оце существо може перекусить. Ви щас на приколі. Якщо ми йдемо через двори, там гавкає собака, а вона скаучить іде. А собака... Ну... Ладно, Люб, я виключаю, бо дуже погано видно. А наш блог добігає кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Я тут кушаю грибочки, які, на жаль, вони такі вкусні. Всім пока-пока!